Ми вже розповідали про Станіслава Шавалова та Володимира Мірошниченка. Ці хлопці нещодавно повернулися з Львівщини. Пішки пройшли близько 100 кілометрів, йшли перевалами, періодично зупиняючись на нічліг. Ходу розпочали 14 грудня. О 5 вечора 14-го ми зупинилися на одному з перевалів вже в Закарпатській області, але ми зробили табір, зробили перерву на обід, лягли відпочити і нас зігнали дикі кабани. Тобто вони прийшли, зайшли в табір, поїли нашу їжу і ми їх шумом відігнали від табора, зібралися і майже йшли всю ніч. Вже під вечір 15-го дійшли до Ужгорода. Цим походом хлопці намагалися привернути увагу до становища учасників бойових дій на сході України, дітей військовослужбовців, які там загинули, а також патріотичному вишколу сучасного покоління. Хотілося б подякувати прикордонникам на кордоні Львівської і Закарпатської області. Хлопці нас насмішили так сильно, що ми ще весь перевал потім йшли, сміялися. Людям, які по дорозі зупинялися, пропонували допомогу. Людям з села Ставне, які біля магазину на силу нас зупинили. Ми вибивалися з графіка, вони нас на силу зупинили стояти. Ми вас пригостимо кавою, накормили нас пиріжками. Хлопці, як ніхто, знають, з якими проблемами зіштовхуються військовослужбовці після повернення зони бойових дій. І на що варто звернути увагу, аби допомогти їм адаптуватися. Найбільше для людини, що важке, це повернутися з зони проведення бойових дій і знову стати на громадський шлях. Бути здоровим, свідомим громадянином своєї держави. Не пити, у нас не працюють. На жаль, держава не працює з учасниками бойових дій, які мають посттравматичний синдром. Підтримує Станіслава і наголошує на недостатній підтримці державою пан Олег. На жаль, держава погано з цим справляється. Що є там міністерство, служби і так далі. Але це і складна проблема. Просто так державі з цим не впоратися. Треба, щоб це робили люди. Які і є, по суті, держава. Я рахую, що я частинка держави України. Тому стараюся в цьому плані щось робити. Немало залежить і від самих людей, кажуть хлопці, а тому й намагаються один одного підтримувати і в мирному житті. З радістю відгукуються на подібні благодійні акції, адже допомога об'єднує. Не привертати увагу, відповідно, ніхто не буде звертати на це увагу. А це дійсно там велика проблема. Хлопці великі молодці. Дійсно, ця ідея, вона ніби на поверхності там з ходою. Але взяли це і зробили там. До речі, ще одне питання, на яке організатори благодійної ходи хотіли звернути увагу – патріотичне виховання сучасної молоді. Вони зазначають, що дуже часто юнаки обирають не той шлях через неспроможність направити енергію в потрібне русло. Ми би хотіли, щоб наша молодь не деградувала, щоб молодь не пила, щоб молодь не підсаджувалася на наркотики. Хотілося б дуже звернути на ту увагу, що в нас нема до призивної юнацької підготовки. В Ужгороді її майже немає. Наша країна зараз в такому етапі, що це дійсно потрібно. Це дійсно потрібно. Молодь повинна розуміти, як їй надати медичну допомогу, як їй діяти в ситуаціях, якщо, не дай Бог, в їхньому місті настануть бойові дії. Щоб молодь гуртувалася в кучу і робила дійсно хороші справи. Про війну на Сході останнім часом в нашій країні воліють говорити менше. На жаль, від цього вона не припиняється. Невідомо, скільки ще точитимуться бої на Сході, а тому знаємо, що кількість ветеранів зростатиме. А отже, питання адаптації та реабілітації військовослужбовців в нашій державі набуватиме дедалі більшої актуальності. Але, як було сказано, найбільше в завданні повернення до мирного життя залежить від самих військових. Як показують герої нашого сюжету, головне – знайти справу для душі, сформувати план на майбутнє і буквально йти до своєї мети.